Отара була могітня доля. Овець гнали, як людей, а людей, як овець, духом загибелі, повіяла від нещасних жінок, ото водовиська. Валіде. Про свою нову рабиню Ібрагім забув. Принаймні хотів, щоб так думали. Хто? Його євнуха, яких вимушений був тримати для догляду над гаремом. Чи сама рабиня занадто зухвала, неприборкана, як на її становище? Зухвалостю він не прощав нікому. Навіть султан Сулейман ніколи б не дозволив собі бути зухвалим з Ібрагімом. Між ними ось уже 10 років взаємини були ледь не братські. Старшим братом, щоб хоч як це дивно, був Ібрагім. Сулейман підкорявся Ібрагімові в усьому. У вигадництві, в примхах, у настроях, суперечках, у кінних змаганнях, ловах. Йшов за ним охоче, мов би аж радісно. Ібрагім випереджував Сулеймана в усьому, але дотримався розумної міри, не давав тому відчути нижчості, меншої обдарованості, меншої вправності. Все це було, але вже належало минулому. Смерть султана Селіма змінила все в один день. Ібрагім був занадто розумний чоловік, щоб не знати, яка загрозлива річ влада. Людина з владою у руках відрізняється від звичайної так само, як збройний від беззбройного. Над султаном лише небо і Аллах на ньому. Аллах у всьому присутній, але всі веління належать султану. Тепер Ібрагім мав стерегти Сулеймана, пильнувати його вдень і вночі, втримати його в тому стані і настроях, що він був протягом 10 років в Манісі, ясна річ стосовно себе, по чому мав дбати ще про когось у цьому жорстокому і невдячному світі. Напруження майже нелюдське, буде відчутним навіть тоді, коли ти не присутній. З'являтися, щойно султан подумає про тебе, і зуміти так вплинути на султана, щоб він не забував про тебе ні на мить. У Манісі Ібрагімовими суперниками були тільки дві жінки – Сулейманова мати Валіде Хафса і улюблена жона Махідарван. Власне, остерігатися мав тільки Валіде, бо вона мала владу над сином таємничу і необмежену. В Стамбулі Валіде набувала сили ще більше, але тут з'явилася суперниця найстрашніша – держава імперія. Вона затягувала в себе Сулеймана, погрожувала проковтнути, змагатися з імперією було безглуздо, тому Ібрагім мав тепер дбати лише про одне – не відстати від Сулеймана, бути з ним спільно в добрі й злі. Ясна річ, ляви допоступаючись першим місцем, хоч насправді щосили утримуючись на становищі, яке займав у Манісі. Його звали хитрим треком. Не любив Ібрагіма при дворі ніхто, крім Сулеймана та Валіде, які до вподоби було все, що мило синовому серцю. Але Ібрагім не переймався чиїмось почуттями, віддаючи вельми добре, що кожен випливає з моря самотою, покладаючись лише на власний сприт. Недармажно родився ріс на острові з твердого білого каменю. Знав ще з малку, життя тверде, як камінь, і оточене глибоким безжальним морем. Дух острів'янина жив Ібрагімові завжди, хоч і затаєний. Коли казати правду, то Ібрагім глибоко зневажав людей з суходолу, але зневагу свою вміло приховував, плечі сильна перевага була не за островами, а за материком. Чисельно, та й тільки, силою душі переважав усіх, також султана. Знав це давно, нікому іншому знати не належало, тому мав удавати запобігливість і навіть принижуватися перед султаном. Дух його не здатен до принижень, страждав при цьому безмірно, але вдіяти Ібрагім нічого не міг, хіба що караючи тим чи іншим способом своє тіло. Міг відмовити собі в смачній їжі, коли Сулейман не хотів нічого їсти. Місяцями не навідувався у свій гарем, супроводжуючи Сулеймана в його мандрах, ловах, роздумах і нудьгуванні, забував про прибутки, доверняючись найпростішими милостями свого високого покровителя.
усмішкою, захопленим словом, прихильним поглядом чи простим кивком голови. Часто Сулейман замикався з Ібрагімом для вечірів вдвох, без прислужників і без свідків, ночі цілі збували вони в бесідах. У взаємному захопленні пили густі кандійські вина, які добував для Ібрагіма вірний йому Гліття. Знеможений Сулейман засинав, але його співбесідник не склепляв повік. Ібрагім боявся постелі. Заснеш, то може й навіки. Цій землі таке часто трапляється, а може, десь глибоко в пам'яті жив страшний спогад про те, як заснув малим на теплому камінні, став рабом Джафербега. Тепер приречений був жити, як сова. І коли випадало йому провести ніч з жінкою, то вимучував її, не даючи заснути, бодай на хвилину. Жорстоко і невтомно підганяв її у любощах і пестощах. Не сплю я, то й ти не смієш спати. Десь лякливо ждала першої ночі з ним нова рабиня, за яку заплатив шалені гроші, піддавшись на з'ясовному порохові душі. Він не квапився, суть взяття жінки не в здійсненні задуманого, суть у самому задумі, злій насолоді влади над очікуванням своїм і тої жінки, над якою ти нависаєш, як мать караючи, як доля, як час нищення. І це ти вибереш належну мить і береш жінку не просто нагу, а оголену від усього сущого. І немає тоді з нею ні Бога, ні людей, тільки її володар. З набагато більшою охотою Ібрагім кинув би собі до ніг щось більше, ніж жінку, але тим часом не мав того більшого, боявся навіть подумати про те, бо не приваблювало його ніщо, крім влади. Владу мав султан. Ібрагімові судилася покора, особливо настерпна через те, що ходив коло влади на відстані небезпечні і загрозливі, але вдовольнятися доводилося малим. Тому нарешті згадав про свою золотоволосу рабиню і звелів старшому євнухові привести її вночі до ложниці. Коло узголів'я поблимував сірійський мідний світильник. З мідної корильниці посеред великого червоного килима вився тонкий димок ледь вломивих пахощів. Ібрагім лежав на зелених, як у султана покривалах, тримав перед очима стару арабську книгу. Вона була товста й тяжка, тримати без дерев'яної підставки та ще в постелі. Таку вагу було майже неможливо, але йому чомусь хотілося показати перед тим дівчиськом саме так, поважним, ученим мужем, вразити її так само, як хотів, мабуть, вразити на бедестані. Не торгуючись, призначивши за неї ціну, вдвічі більшу, ніж просив той старий, пройди світ сіна мага. Як її звати? Роксолана. Ім'я дав їй Луїджі Гріті. Не дбало, не думаючи, мимохідь. Але хай буде. Можна б ще назвати Рушен. Це теж нагадуватиме про її походження, водночас відповідатиме османському духові. Підштовхувана євнухом дівчина увійшла до просторної ложниці і не без подиву зауважила на зеленому ложі того, котрий купив її на бедестані. Була вся в рожевому шовку, тонкому, прозорому. Ібрагім повернув до неї голову, стягнув до перенісся брови. «Ти будеш однині Рушен», – сказав своєю дивною слов'янщиною, у якої Настасі захотілося сміятися. «Хіба ти турок?» – забувши, навіщо її сюди привели, простодушно спитала вона. «Рушен і Роксолана, так зватимешся», – не відповідаючи суворо, пояснив Ібрагім. «Підійди ближче і скинь свій одяг. Він заважає мені роздивитися твоє тіло», – звелів Ібрагім. «Ти рабиня і маєш робити все те, що я тобі скажу». «Рабиня? Раби мають працювати, а я сплю та їм». «Ти рабиня для втіх і насолод». «Для насолод яких же? Моїх? Твоїх?» Вона засміялася. «Чи не занадто ти кволий для насолод?» Він образився. Блиснули гнівно йому очі. Сіпнулася щока, пожбурив книгу на килим, гукнув: «Підійди сюди». Вона стопнула, мовби, до ложа і ніби вбік. «Ще ближче. А коли не хочу? Маєш слухатися моїх волів. Ти ж християнин? Бо не схожий на турка. Християнин?» Це було так несподівано, що він розгубився. «Хто тобі сказав, що я був християнином?» «А й так видно. Хіба не правда? Тепер це не має значення. Підійди. Не підійду, поки не знатиму. Що тобі ще?»
повинен відповісти мені. Ти нахабне дівчисько, підійди. Ні, ти скажи мені. Чув про тих сімох отроків, що заснули в Ефесі? В Ефесі? Ну то що? Вони досі сплять? Ібрагімові починала вже подобатися ця дивна пригода у власній ложниці. Принаймні, я не чув, щоб вони прокидалися, сказав він звеселено. Тепер ти вдоволена? А той священник, не відступалася вона, який священник? У Святій Софії. Коли турки з їхнім султаном вдерлися до Софії, там правилася свята служба, всі стояли на колінах і молилися. На амвоні стояв священник, який він відправив. Тоді яничар шаблею кинувся на священника і вже замірився, щоб розрубати його, але той затулився хрестом, позаткував до стіни храму, і стіна розступилася і сховала священника. Він вийде з неї, коли буде кінець невірним. Ти мав би чути про це. Не чув, і ніхто тут не чув про таке. Це якась дика вигадка. Чому ж дика? Це знають усі поштиві люди. Настася зграбно ступнула ближче до ложа, нахилилася над кинутою книжкою, перегорнула сторінки. Не знаюся на цьому письмі, якесь дивне. Вмієш письмо? Чому б не вміла? Всього вмію, то йди до мене. Не піду, цього не вмію і не хочу, з тобою не хочу, примушу, хіба що мертву. Ти, дівчина, мав би побачити вже. Але ж ти не хочеш, щоб я на тебе подивився. На Ібрагіма насувалася незрозуміла нехідь. Думав уже не про втіху, а про те, як знайти почесний для себе відступ і як поводитися з цим дивним дівчам надалі. Казати правду рушену, як жінка, нічим не приваблювала Ібрагіма. Жінка має бути безмовним знаряддям тіхи, а не втарятися у високі розбалакування, що наступивши до ложниці. «Ти чия донька?» – спитав він, щоб виграти час. «Королівська!» – засміялася Настася, зухвало стріпнувши пишними своїми червонястими косами. Ібрагім не зрозумів або не повірив. «Чия-чия?» – сказала ж. «Королівська!» «Де тебе взято?» «У королівстві?» «Де саме?» – питаю. «Вже там нема, де була». Він поглянув на неї уважніше, прискіпливо, недовірливо, навіть зневажливо. Нікчемна самозванка, просто дурна дівча, але ж справді дивна на вигляд і вдачі, і поводиться вкрай химерно. Ніколи ще не чув він про рабині, які б сміялися, щойно попавши в рабство. Йому захотілося подумати на самоті. Не знав самотності, не мав часу на неї, але іноді гостро відчував собі якусь нез'ясовну тугу. І лише згодом відкривалося туга за самотністю. Прагнемо того, чого позбавлені. Гаразд, махнув він утомлено. Іди сьогодні. Покличу тебе згодом. Куди ж мені? Дивуючи його, ще більше спитала дівча. Знов туди їсти і спати? В ній таке справді було щось не таке, як інших людям. А чого б ти хотіла? Науки. Може, ти забула, хто ти? Рабиня, але дорога. Ти все знаєш, якби все не хотіла б учитися. Тебе ж учить співати і танцювати. Вмію без того, може заспівати тобі, як мене куповано. Послухай, ну. Вона присіла на килим, згорнулася клубочком, ледь доторкуючись пальчиками до грубої арабської книги, глибоким тужливим голосом завела. За саму Настусю 9 000, за стан гнучки 10 000, за біле лице 11, за білу шию аж 12, за сині очі та й довгі вії 13, за тонкі брови 14, за косу злоту аж 15. Скочила на ноги, відбігла до дверей. Маєш пісню? Досить з тебе? «Іди, дай мені час для думання». Вона ще не вірила. «Отак йти? Я ж рабиня». «Іди, іди, ще тебе покличу». Мала втіха. Вона вийшла від нього, сміючись, але він не хотів чути того сміху, хотів думати. А що думати, не знав. Порадитись? Про жінку не радяться. Проти них хіба що беруть свідків. Коли жінка здійснить паскудство, а ті з ваших жінок, котрі здійснюють паскудство, візьміть у свідки проти них 4 з вас. І коли вони засвідчать, то тримайте їх удома, поки впокоїть їх смерть, або Аллах влаштує для них шлях. Був в Гріті, який стояв осторонь ісламу. Але з Гріті не хотілося порозмовляти про цю дівчину, бо ж при зустрічі він і так неодмінно підморгне і спитає з брудною чоловічою відвертістю. Ну як? Засмакувала вам Роксоланочка. Ібрагім лежав і перебирав у пам'яті вірші 4-ї сури Корану жінки.
Завжди знаходив у цій книзі втіху, надто там, де загадувалося його ім'я. Знав, що то пророк Ібрагім, якого християни звуть Авраамом, але однаково мав втіху читаючи, адже ми дарували роду Ібрагіма писання і мудрість. Може, й Ферух Хатун, підбираючи для малого свого раба мусульманське ім'я, зупинилися на Ібрагімі, щоб сповнити гордістю його дух. Бо про його дух вона дбала затяти за пекло, тіло віддаючи природі, яка без нічиєї помощі вже 14-літнім зробила Ібрагіма палким і відданим коханцем його доброї господині. Тепер вона десь спливає у невтішних сльозах, а він має знайти розумний вихід із безвиходу, в яку потрапив, купивши на Бадестані дивну рабиню. І ніколи ви не встані бути справедливими міщенками, хоча б і хотіли цього. Не ухиляйтесь усім ухилянням, щоб лишити її ніби висячою. А коли ви владнаєте і будете богобоязливі, то воістину Аллах прощаючий, милосердний. До ранку майже не заснув. Євнуха, який поткнувся був, щоб спитати, чи не привезти улюбленицю Ібраїмову Хюму, вигнав Утрашия. Євнухи найнестерпніші, завжди знають те, що не слід, чого не слід знати нікому. Розпитати Рушен не могли, бо вона нікому не стане відповідати, навіть йому, на жаль. Але здогадалися й так, раз відправив рабиню довчасно і передчасно. А може саме вчасно? І тут він злякався. А чи не виявив він слабості, чи не піддався затаєним чарам цієї чужинки? Принаймні, мав би напоїти її міцним вином, і хай би досі спробувала виказати свою варварську суміш, гострого, як бритва розуму, і мало не дитячої наївності. Але ж він не зробив цього. Відпустив Рушен, не доторкнувшись до її тіла, і відпустив передчасно і дочасно. Не інакше чари, його ошукано. Він піддався наївній байчці про високе походження і про чистоту мало не ангельську. Ібрагіма, Ібрагіма. Над Стамбулом нависла холодна зимова імла, але султан виявив бажання їхати на Майдан, стріляти з лука по гарбузові. Бажання падишаха священне. Ібрагім супроводжував Сулеймана, тримаючись коло потісного правого стремена. Він був сама поштивість і запобігливість на цьому почесному місці правої сторони, що зміцнює небосхил, і потішав султана, описуючи їхні вправи стилем придворних пишномовців лакис. Коли високий султан, сівши верхи, за густішим кортежем поспішив у путі досконалості, поштивості і служіння, і зазвичай халіфів увільнив від державних, турботень прибув на поле стріляння по гарбузу, який вже чекав на місці проходження його величності. Чухраї, аджеми, придворні пажі вмить стали ганяти гарбуз, піднятий на 200 гесів над землею, і великий падишах, ніби лев, створивши собі пазурі стріл і лука, став метати в гарбуз стріли випробовування, заохочування і налякування згідно словами. І приготуйте для неї скільки можете сили і загонів кінних, або ви налякаєте. Щаслива права сторона прикрасилася стоянням головного наглядача царських покоїв і великого сокольничого Ібрагіма, який також метав стріли в свій гарбуз. І високогідні вельможі султанські заохотять цього до одного, метали стріли щастя в гарбузи, підставлювані їм аджмами, та не могли зрівнятися всі ті гарбузи з гарбузом високого султана, жовтим, червоних і чорних смугах, ніби кров от стріл і синців, от могутніх ударів його величності. Що то був за гарбуз? Глиба, ніби дерево без стовбура, або голова богатирського воїна, що взірцево підставив її під кам'яні удари стріл. Вона схожа на товстий сук самшитого дерева, що виставило себе на стрільбище. Це гніздо голубів, яких каміння стріл змушує злякано злітати, або райська фінькова пальма,
яка представляє себе його величності, намісникові нашого часу. Султан уперто вганяв стрілу за стрілою у величезний гарбуз, який бігцем проносили перед ним на високій дерев'яній тичці, сховані за земляним насипом чухраї. Слідом за султанським гарбузом пересувалися гарбузи, призначені для Ібрагіма, для великого візира старого Пірі Махмеда Паші, для візирів яничарських, ах, для вельмож, підлабузників і придурків. Султанський гарбуз був найбільший і найяскравіший. Його стріли теж мали золоте оперення і сяяли навіть в англистому повітрі. Гарбузи для Ібрагіма і візирів були набагато менші, і всі білі, решта мала вдовольнятися. Решта мала вдовольнятися. Жалок спроби Бога, вдачі я завжди права на цьому після кривочника. Султан за своїм звичаєм мовчав, знаками показуючи своїм безязиким дільзійцям, щоб подавали стріли або напої, промочити горло їм з Ібрагіму. Ібрагім намагався не відставати від Сулеймана, ретельно виганяючи свого гарбуза. Стрілу за стрілою посміював ся старого Пірі Махмеда, який влучав рідко, неспроможний як слід напинати тятиву, через що його стріла не долітали, і без силу падали вниз. Несподівано чиясь чужа стріла з хижим посвистом вп'ялася в султанський гарбуз, мало не пробивши його наскрізь. Навіть Ібрагім, змертвівши лице, поглянув на свій сагайдак і на ту злочинну приблуду, так ніби хотів упевнитись, що то не його стріла з синьо-білим оперенням, а справді чужа, не знати чия і звідки. Стриміла в яскравому гарбузі чорна, з брудними пацьорками, поначіплюваними на ній. Чухраї й аджеми, вражені небаченим святотатством, завмерли своєму сховку, гарбузи похитувалися на високих тичках, так ніби їм теж передався дрож перестраху, який опанував усіх придворних. Учитель і вихователь султанів сивоголовий візир Касим Паша, який знав Сулеймана з малку, їздив з ним повсюду, жив усі руки в Манісі, терпляче передавав йому всі таємниці двірських звичаїв, тепер з деякою стривожністю стежив за Сулейманом. Сам Аллах послав ще випробування для молодого султана. Ось нагода показати і свою владу, і норов свій, і свій спокій, якого вчив Сулейман незворушний Касим Паша. Безязикий Сулейман привіз до Стамбула теж з Маніси. Мав своїх власних, не потребував дільсізів, які служили султанові Селіму. Касим Паша підготував для свого повелителя і цих мовчазних виконавців найнесподіваніших повелінь таємних, безмовних, передаваних жестом, порухом, доторком і поглядом, а то, може, самим диханням султанового. Моргаючи почервонілими від вітру старими своїми очима, Касим Паша вдоволення спостерігав, як уміло і непомітно віддає Сулейман накази, як метаються дільсізи мовчки і негайно сповнюючи його волю. Як же поведеться султан тепер, коли невідома рука злочинцю замахнулася на його високу честь? Чужа стріла султанові цілі однаково, що чоловік у баб у
А.Д. Бранка блаженства в Султанському палаці. Так називано також султанський харем. Кара має бути негайна і безжальна, але гідність треба зберегти також і в покаранні. Касим Паша не брав участі в змаганнях, його не примушувано, з нього не наспіхався навіть Ібрагім. Та коли старий візир не метав стріл, то стурбовані погляди на свого вихованця він метав ще частіше, ніж той стріли, і тепер напружився своїм старим жилавим тілом, мов туго напнута тетива. Султан не зрадив свого вірного вихователя, не вирвався йому з грудей крик обурення, нічого не спитав. Тільки гнівно показав рукою на ту нахабну стрілу, і дільці замиттю кинулися шукати винного і негайно поставили перед султаном якогось старого бея, замотаного в товсті сувої тканини і хутер, величезні круглі челмі розгубленого, одурілого, відчинено його надвертою рукою. Дільсізи, показавши султанові обличчя злочинця, накинули там на голови чорне, запинало, заготовляючись вчинити неминучу кару, але Сулейман порухом вказівного пальця лівої руки затримав їх. Де кадій Стамбула? Мусульманський суддя спитав спокійно, хотів бути справедливим, керуватися не гнівом, а законом. Не цікавився, як суть.